все-таки демократії можуть похвалитися тим, що їхні інститути все ж таки встоять під тиском, під хвилею цього популізму. Країни, в яких демократія лише розвивається, опиняться під ударом чергових хвиль політичного цунамі. Я завжди намагаюся якимось чином надихати учасників нашої конференції. Я думаю, що найкраще для цього підійде цитата американського адмірала Вільяма Макрейвена, з якою він звернувся до американських студентів. Він сказав їм одну дуже просту річ. Хочете змінити світ? Почніть з того, що будете щоранку застеляти свою постіль. Якщо ви не можете правильно робити маленькі речі, ніколи не зможете робити великих речей. Я з великою приємністю запрошую на цю сцену Арсенія Яценюка, багаторічного керівника і провідника, і людину, яка надихає всіляко Київський безпековий форум, НАТО Київський безпековий форум для молоді. Я знаю, що Арсеній Петрович, його виступи, зокрема останні, які ми мали у місті Львові, був надзвичайно феноменальним, феєричним, як за рівнем донесення меседжів, за рівнем прогнозу, аналітики, ну і, власне, тим враженням, яке він справив на всіх учасників нашої львівської панелі. З великою приємністю, Арсеній Петрович. Дякую, Тарас. Я по виступам, так як ви сказали вже про висоту, то я тянусь до вашої висоти, тому що краще, ніж ви виступаєте, важко кого знайти. Я в першу чергу хотів би привітати всіх учасників Київського безпекового форуму для молоді. Подякувати вам, що ви знайшли можливість приїхати. Подякувати фонду Open Ukraine і нашому всьому стафу, що вони організували цю подію. І подякувати пані посол Канади вам і представництву НАТО в Україні за допомогу в організації цієї події. Ви знаєте, що сьогодні сама основна тема в країні, і не тільки в країні, а в світі. Це що? Ну? Не чую. Основна тема світових новин. Правильно. Коронавірус. І я згадав своє десятилітнє минуле, тоді як член парламенту якогось скликання, я вже не пригадую якого, я був членом Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Політичний медик, можна сказати. Тому я сьогодні хочу говорити про вірус. Тільки не з медичної точки зору, а з політичної точки зору. Світ заполонили віруси. І цих вірусів настільки багато, що нам необхідно всім знайти імунітет від цих вірусів. Який вірус номер один в світі? Страх. Це вірус страху. The only thing we have to fear is fear itself. FDR Франклін Делано Рузвельт вже тоді визначив, що таке вірус страху. Страх паралізує. Страх уражає всіх. Страх паралізує волю. Страх знищує нас зсередини. І страх дуже швидко-швидко розповсюджується. Живе і підживлюється він тільки за рахунок одного – нашої безвольності і міфів. Міфи, які дуже легко і швидко продаються. І ми легко ними уражаємося. Другий вірус. І тут хтось з залу сказав. Це вірус популізму. Що таке вірус популізму? Є маса складних завдань. Є невергідної межі складності, які треба вирішувати. І тут ми очікуємо, що в один прекрасний день прийде якийсь чарівник, який має такі прості рецепти на світові проблеми, які не вирішувались десятки, а то й сотні років. Він каже, я вирішу все. Хто за три години, хто за три дні, хто за одну каденцію. І ми хочемо вірити в те, що не прикладаючи зусиль, можна знайти дуже просте рішення на суперскладні питання. Потім ми стикаємося з тим, що воно все рівно не вирішується. І ми знов шукаємо нових популістів.
У них кращі політтехнологи, у них кращий меседж-бокс, вони краще вміють працювати з соціальними мережами, вони таргетують наші віруси, попадають саме в те місце, де можна проникнути через імунну систему, і наступна хвиля, наступний вірус популізму знову розвивається. До речі, самими видатними популістами, найбільш ефективними у популізмі були хто? Були диктаторські режими. Це нацисти і більшовики. Третій вірус, який проходить від вірусу популізму, це вірус некомпетентності. Ми знаємо все, не розуміючи нічого ні в чому. І ми це продаємо людям. Розповідаємо про те, що, ви знаєте, так як ви дивились, це неправильно, а от наше одномірне вимірення, не 2D і не 3D, 1D, воно саме правильне. Невігластво і некомпетентність поглинуло сьогодні як Україну, так і весь світ. Четвертий вірус – це вірус байдужості. І це те, що знищує і людину, і націю, і країну. Мені все рівно. Мене це не обходить. Це не моя проблема. Не я в цьому винен, хтось інший в цьому винен. Мені байдуже. Ну, какая разниця в конце концов? Це є вірус байдужості. П'ятий вірус – це вірус фейків. І ми всі з вами уражені цим вірусом. Ну, цей чудовий пристрій, який ми носимо з собою в кишені замість телефона, замість телевізора. Ну, телевізор просто незручно носити. Так ми носимо з собою айфони. Ну, чи будь-який інший пристрій. Ми його відкриваємо. Що там відбувається? Задайте самі собі запитання. Коли ми читаємо новину, як далеко ми дочитуємося до кінця цієї новини? Ми читаємо тільки назву цієї новини. Ну, ми ж зайняті. Маніпулятивну назву, яка нічого не має спільного з суттю того, що викладено в тій чи іншій статті. Нам зручно прочитати два абзаци і зробити висновки, які не ґрунтуються на правді. Вірус фейків уражив свободу слова і уразив журналістику. Тому що в багатьох країнах світу, навіть вільного світу, зараз видатні політичні лідери кажуть, нам не потрібна журналістика, ми напряму спілкуємося з народом. І це правильно. Це дуже добре. Коли when you can reach out directly. Добре, коли ти можеш спілкуватися напряму з тими, хто за тебе голосує. Те, що ця людина говорить, це правда. І тому журналістика якісна, вона потрібна для того, щоб дати інтерпретацію подій, фактів, і щоб ви тоді могли і ми прийняти рішення, це правда чи це неправда. Вірус фейків знищив правду в світі. Не повністю, але дуже серйозно її уразив. Вірус ізоляції. Ця зараза розповсюджується по всьому світу. Ізоляціонізм як нова зовнішня політика, ізоляціонізм як нова внутрішня політика, ізоляціонізм як шлях до того, як знайти винних у невирішенні своїх проблем. Це не ми винні, це винні за кордоном. Це не наша область винна, а сусідня. Ізоляціонізм став на шляху, як перепона до подолання глобального потепління. Гляньте, що відбувається з Paris Climate Agreement. Замість того, щоб всі країни світу сконцентрували зусилля разом, деякі країни виходять з Паризької кліматичної угоди і кажуть, ви знаєте, вона просто нам не підходить. І ми не збираємося опікуватись проблемами іншого світу, не розуміючи, що світ весь зав'язаний. Повітря – це така субстанція, яка рухається, незалежно від локації і місця, де ти знаходишся в світі. Невирішення цієї проблеми всім світом означає проблема для всього світу. Так само ізоляціонізм в питанні економіки. Коли цей ізоляціонізм перейшов в категорію економічного протекціонізму. Ми не будемо пускати товари з чужих країн, купуйте наші. Так воно ж так не працює. Якщо ви не пускаєте товари з сусідньої країни, то сусідня країна не купить ваші товари.
ізоляціонізм в питаннях глобальної безпеки. У нас створена система безпеки, яку я вважаю сама досконала і сама сильна, не дивлячись на всі проблеми. Це НАТО. Но НАТО не може ізольовуватися. Воно повинно розширюватися. Тоді воно стає сильніше. Європейський Союз – це туди, куди Україна прагне. Це означає, що Європа також повинна відкрити двері, і вона не має права себе ізольовувати. Вона, навпаки, повинна розширюватися і збільшувати свій домінантний, позитивний, ціннісний, економічний і політичний вплив. Наступний вірус – це вірус «руського міра». І ми, як ніхто, відчуваємо цей вірус в Україні. Які характерні риси цього вірусу? Диктатура, колективізація і війна. Диктатура – це опозит до демократії. Як тільки слаба демократія, хто вилазить? Містер Путін. Він каже, бачите, у демократіях проблеми. А я, як єдиний лідер в своїй державі, авторитарний, здатний вирішувати проблеми. Тому ідіть під нашу парасольку. Слабкість демократії завжди провокує силу авторитарних і диктаторських режимів. Колективізація. Що таке колективізація? Це щось на кшталт радянської колективізації. Відсутність поваги до особистості. Людини, як суб'єкта, кожного з вас, не існує. Маса. Масою набагато легше управляти. А ще якщо для управління цією масою задіють фейки, ізоляцію, страх, всі попередні віруси, про які я вам сказав, людина перестає бути людиною, а перетворюється в якусь іншу субстанцію, яка діє тільки на підставі інстинктів. І війна. Саме це є ще один з елементів вірусу «руського міра». Для того, щоб утримувати свою країну, треба обов'язково воювати з сусідами. Для того, щоб утримувати свою владу, треба розширювати цю владу на сусідні країни. Це те, що зробив Володимир Путін по відношенню до України, до Грузії. Це те, що робить Володимир Путін на інших театрах військових дій, як, наприклад, в Сирії. І так само це те, що робить Володимир Путін навіть ідеологічно. Ви бачили, який він відправив, здається, вчора чи сьогодні меседж? Він його постійно відправляє. Ми – єдиний народ. Володимир Володимирович, ну скільки раз можна об'яснять? Вже по-українськи говорили, по-російськи, по-англійськи. Я не знаю, які він там ще мови знає. Ну, з часів КДБ німецьку, напевно, знає. Ми не єдиний народ. Ми знаходимося на єдиному континенті, але ми зовсім різні. Наступний вірус – це вірус нерівності. Я не кажу, що цей вірус нерівності – це давайте всіх багатих роздягнемо і поділимо, як це робили совєти, між бідними, і потім всі стануть бідні. Ні. Завдання не те, щоб знищити багатих, а завдання те, щоб зробити всіх багатими. У вірусі нерівності номер один – це відсутність верховенства права. По-нашому. Захисту. Захисту від держави. Захисту державою. Це чесні суди, які кожного з вас, як громадянина країни, в стані захистити від нерівності і несправедливості. Друге – це корупція. Корупція, яка знищує устої державності, яка знищує так само особистість, яка розповсюджується в тій чи іншій формі у всіх країнах світу. Якщо нема верховенства права, є корупція. Чим сильніше верховенство права, тим менша корупція, тому що є відповідальність. І третє – це відсутність можливостей, рівних можливостей для всіх. Коли 1% світу, населення світу, володіє 50% всіх багатств світу, ну це несправедливо. Дев'ятий вірус – це вірус споживацтва. Не споживання, а споживацтва.
У нас з'являються інстинкти замість цінностей. Проходить підміна цінностей. Замість цінностей стає те, що цінне. Роботи, товари, послуги, гроші. Вони, звичайно, потрібні в житті. Тільки вони є наслідком, а не причиною. Вірус споживацтва спровокований низьким як IQ, так і EQ. Що можна бути розумним, але можна не бути емоційним і емпатичним. І ще не зрозуміло, що важливіше. Думаю, що і IQ, і IQ – це EQ, це ті речі, які йдуть разом. Це і є, до речі, формула успіху для особистості. І 10-й вірус – це вірус зневіри. Я не вірю в себе. Хтось може собі сказати. Я не вірю в свою країну. Я не вірю у власний успіх. Я здався. І той, хто здався, той, хто не вірив в себе, знову повертається в square one, в пункт один, у вірус страху. Тому всіх цих 10 вірусів зациклені. Це тих 10 вірусів, які знищують людство, які знищують особистість і з якими треба боротись. Тепер, як можна боротися з вірусами? Як ми боремося з вірусами? Вакцина. Could be. Ще. О! Правильно. Номер один у боротьбі з вірусом – це що? Імунітет. Здоровий спосіб життя. Ви всі молоді. У вас самий високий імунітет. У вас імунітет як до вірусів, так і до тих, хто розповсюджує їх. Але імунітет завжди треба підтримувати. І так ваш молодий організм, і чому я дуже хотів, щоб ми зустрілися з вами і провели цей форум. Тому що ваш молодий імунітет повинен врятувати кожного з вас і всю країну. Це ваше завдання. Для того, щоб у вас був високий імунітет проти всіх вірусів. Номер один. Що повинно бути? Правильно. Освіта, знання і критичне мислення. Дорога молодь, ми думаємо. Просто думаємо. Ми витрачаємо свій час на те, щоб проаналізувати, подумати, прийняти рішення, зробити висновок. І мало того, ще після того, коли ми зробили цей висновок, ми ще боремося за те, щоб довести правильність нашого висновку. Іншим. Ми віримо в це. Друге. Що повинно бути? Я вам сказав IQ, а друге що у нас? Emotional qualities. Правильно. Емпатія. Ну, ти можеш бути, ти можеш всі світи знати, вичитати цілу купу книжок, знати масу формул, цитувати всіх світових лідерів, знати всіх нобелівських лауреатів і казати, я вирішу цю проблему. Якщо ти її не відчуваєш, цю проблему, якщо вона для тебе чужа, всі твої слова – це будуть звуки, пустота. Всі твої намагання сказати, що ти хочеш вирішити цю проблему, це буде фейк. Тому що ти це не переживаєш, ти це не відчуваєш, ти за це не вболіваєш. Тому емпатія – це другий шлях для отримання імунітету проти вірусів. Третє. Ми повинні вірити в успіх. В свій успіх і гордитися успіхом. І в успіх ближніх. І в успіх інших. Заздрість – це не та мотивація, яка рухає світ до успіху. А от біла заздрість по успіху іншого мотивує тебе бути ще більш успішним. Допомогти тому, кому ти хочеш чи можеш допомогти, для того, щоб він також став успішним. Це така як ecosphere of success. Екосфера успіху країни і громадянина в цій країні. Обов'язково треба усвідомити, що хороші слова – це добре. Тільки якщо ці хороші слова не мають дії під цим,
дія, екшн, то вони ні в що не перевертаються. Результат і дія – це ще один шлях до отримання імунітету. Ви зовсім молоді. Колись я теж таким був. І я хотів, щоб все було зразу, швидко. Я все досягну буквально, ну якщо не зараз, ну принаймні завтра вранці. Воно так не працює в житті. Швидкі досягнення, як вони швидко досягаються, так вони швидко пропадають. Це теж знайте. Тільки важка робота, тільки hard toil, важка робота, тільки вона дає свій результат. І тут я вас прошу, щоб ви в житті зрозуміли. Життя – це не спринтерська дистанція, це стаєрська. Так, на цій стаєрській дистанції десь можна притормозити. Ну, сісти на табуретку не треба. Притормозити можна. Десь треба дуже швидко прискоритись. Тільки це дуже-дуже довгий шлях. І це long journey, в якому ви, кожен з вас, повинен боротися кожен Божий день. І останнє, що й на мою думку, є ключове в подоланні всіх вірусів. І тут я знову процитую. Тільки вже не FDR. А Джон Пол ІІ, Іоанн Павло ІІ сказав, не бійся, не бійтеся. Не бійтеся поразок, не бійтеся помилок, не бійтеся перепонів, не бійтесь нічого. Вірте в себе, і тоді всі віруси, які сьогоднішній світ продукує, будуть знищені вашим імунітетом. Нашим українським національним імунітетом. Кожен з вас представляє цей імунітет. Я вас хочу зарядити тільки на успіх. На успіх ваш і на успіх нашої України. No. Well, it depends. It's up to you. Okay, if you guys want to ask questions, I have... І я не знаю, чи в мене є відповідь на запитання, але можемо поставити. Кілька запитань, тому перед тим, як ви будете задавати, будь ласка, піднімайте руку. Арсеній Петрович сам вибере, представляйтеся і коротко формулюйте своє запитання, будь ласка. Прошу. Віра Порєва, аспірант кафедри глобалістики європейської інтеграції Національної академії державного управління при президентові України. Моя спеціалізація – екологічна політика, і мене цікавить, як політика з досвідом, ваше бачення сьогоднішнього стану, і які виклики для України в екологічній політиці на міжнародному рівні, і, можливо, ваше таке передчуття майбутнього. Дякую. Коли я був молодший, я думав, що я знаю все. І знаєте, чим більше я читав і дізнавався, тим більше я розумів, що я все менше і менше знаю. Чому я вам про це розповідаю? Тому що у нас форум таким чином сконструйований, що я можу про це багато говорити, але є людина, яка вам про це розкаже на панелі. Це міністр природнього навколишнього середовища, екології природнього навколишнього середовища Остап Семерак. Він профі. Він, до речі, та людина, яка займався Paris Climate Agreement. Він відповість на це питання найкращим чином. Єдине, що мене турбує, у вас сьогодні буде презентація. Я вже знаю просто деякі дослідження цієї презентації, можна я признаюсь, одно з. Ми задали запитання по екології. Які партії будуть підтримувати українців? Не з точки зору назви, не з точки зору ідеології, а за що ця партія? Я туди умисно вмонтував за екологію, за чисту екологію. Тому що це опосередкована відповідь на питання, так скільки людей турбується про екологію. Ну правильно, якщо люди кажуть, що ми за екологічну партію, значить нас турбує це питання. Ну ви побачите результати досліджень. It's a disaster. Ще питання? Прошу. Дар'я Менчакова, аспірантка Дніпровського національного університету. Мені хотілося б дізнатись, ви дуже вдало наголосили на власне питанні емоційного інтелекту. Ваш погляд стосовно вчорашньої ситуації, бо вона
напевно, найкращим чином показує, що в нас насправді є з цим проблеми, хоча раніше про це ніхто навіть активно не говорив, на жаль. Дякую. Ураженість вірусом байдужості, ураженість вірусом ізоляції і ураженість вірусом некомпетентності і непрофесіоналізму. От що вчора відбулося. Люди повинні сьогодні вранці пробудитися і зробити для себе висновки. Принаймні, хоча б вибачитись самі перед собою, якщо не дійдуть до тих людей, перед якими вони зобов'язані вибачитися. Влада, в першу чергу Міністерство охорони здоров'я, повинні зрозуміти про те, що їхня частка в цьому так само значна – це вірус некомпетентності. І всі ми повинні сказати, так ми, держава, нація єдина, ми допомагаємо один другому, чи ми не допомагаємо? Ми любимо ближнього, чи ми порушуємо ці заповіді? Це і те, що знищує цінності, це ще з вірусів споживацтва, це ще туди його можна також додати. Тобто вірус байдужості, некомпетентності, споживацтва і ізоляції, оці віруси привели вчора до коронавірусу в Україні. І останнє питання, прошу. Вітаю, мене звуть Софія Сорока, ТРК РАЇ, журналіст. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, на яких глобальних питаннях потрібно акцентувати увагу Україні? Ну, точно не на процедурі імпічменту президента Сполучених Штатів. Точно не на мріях про те, що Володимир Путін, на нього прийде манна небесна. І він скаже, ви знаєте, я йду з Донецька, Луганська і вам повертаю Крим. Я зрозумів, скаже Путін, я міжнародний злочинець. Я хочу припинити цей міжнародний злочин, вибачитись перед Україною, віддати Донецьк, Луганськ і Крим і ще компенсувати всі збитки. Ну, цього не буде. Глобально вирішити через те, що ми просто посидимо, поговоримо і переконаємо Путіна, переконаємо в чому? В тому, що Путін хоче Україну, так він не змінить свою позицію. В тому, що Путін ненавидить Захід, так він не змінить свою позицію. В тому, що Путін вважає, що ми єдиний русський народ, він не змінить свою позицію. В тому, що Путін хоче бути новим імператором нової версії Радянського Союзу, він не змінить свою позицію. В тому, що Путін ненавидить Україну і українців, він не змінить свою позицію. Тому основне глобальне питання сьогодні на порядку денному України – це зберегти Україну, не здатись, не зневіритись і знати, Володимир Путін – це ворог української держави. Не вірте його ніяким словам. Наші союзники – це НАТО і Європейський Союз. Наше прагнення – це вступ і до ЄС, і до НАТО. Наше завдання – переконати їх в тому числі, що ми потрібні ЄС і НАТО, а ЄС і НАТО потрібно нам. І що наше майбутнє – це Європа. І ми до минулого пострадянського не повернемося. Оце порядок денний глобальний України. Дякую. Дякую, Арсенію Петровичу.